Цього тижня завершується тестування телеграм-чат-бота для ветеранів Хмельниччини і їхніх родин. Про це Суспільному розповів його розробник Роман Ужва. Із його слів, тестовий режим роботи чат-бота стартував 1 березня. За цей час його доопрацювали на основі роботи з ветеранами. Зокрема, меню скоротили з 5 до 4 пунктів. Відтепер воно складається з таких розділів: військовослужбовцям з пораненнями, ветеранам, родини військових та ветеранів і психологічна підтримка, які містять підпункти. Роман Ужва показує, як працює чат-бот. Військовослужбовці з пораненнями, в цьому розділі людина, заходячи в цей розділ, вона має навігацію відносно, наприклад, лікування та виплат, військово-лікарська комісія, встановлені групи інвалідності, протезування і інші підрозділи. В кожному з цих підрозділів є своя інформація, де людина вже буде отримувати безпосередньо, ну, наприклад, давайте лікування та виплати, необхідні документи. Тобто в цьому розділі вона одразу отримує всі необхідні перелік документів, який потрібно їй скачати або мати для того, щоб оформити це лікування. Чат-бот створили за 3 місяці. Його головна мета – дати ґрунтовну інформаційну відповідь на питання, актуальні для ветеранів, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. В рамках реалізації ветеранської політики було прийнято рішення про створення чат-боту, який узагальнить інформацію, яку потребують наші ветерани. Це швидкий шлях отримати інформацію, отримати консультацію. Він створений для того, щоб кожен ветеран був підписником, кожен ветеран міг зайти в ту рубрику, яка його цікавить, знайти для себе інформацію, і якщо його не задовольняє отримана інформація, він може безпосередньо вийти на фахівця, який дасть йому консультацію. Зі слів Володимира Юр'єва, з 18 березня посилання на чат-бот буде розміщено на всіх платформах Хмельницької ОВА. Під час роботи з чат-ботом, розповідає його розробник, вирішили також зробити застосунок для ветеранів і їхніх родин. Реалізувати його планують за 2 місяці.